Тема сьогоднішнього нашого заняття – це є групи барвників для волос. Скажіть мені, будь ласка, з попередніх років навчання, які ви пам'ятаєте групи? Кислотні. Ще раз. Що таке кислотні? Хімічні. Хімічні. Добре, ще які? Освітлюючі. Давайте, будемо згадувати. Перша група в нас була освітлюючі. Освітлюючі. Далі, друга – це є хімічні. Хімічні. Третя. Тренувальні. Фізичні від тінкорта. Фізичні. І, натуральні рослини, так? Тут напишемо відтінкор. І рослини. Так, давайте тепер будемо розбиратися, що кожен з них, що то за брудник, як він працює, куди він проникає, що він може зробити. І так далі. Тобто освітлюючий брудник, як ви думаєте, яке його призначення, і куди він проникає, що він робить? Ну, от ми, власне, перед тим згадували про будову волосся для того, щоб, власне, потім чітко орієнтуватися, куди, наприклад, освітлюючі брудники, в який шар волосся проникає. Всередині в самій глибинці є медула, тут корковий шар, і ззовні в нас є ще отакий лускатний шар, так? Захисний. Оце, якщо ми там так розв'язали гусинку, то ми побачили тут медулу, так? Медула. Тут у нас шар називається лускатний. І всередині в нас, в самій брусині, є порковий шар. А також ось ці цяточки наші всі, це є меланін. Тобто це природній пігмент нашого волосся. І от як ви думаєте, куди освітлюючий брудник може проникнути? Ну дивіться, освітлюючий брудник, це, по-перше, давайте згадаємо собі про те, що власне освітлюючі брудники діляться на два види препаратів, так, по нашій роботі. Як ви думаєте, на які два види препаратів освітлюючі брудники діляться, що я маю на увазі? Так. Хочу один точно вам задати. Пудра. Так, освітлююча пудра. Тобто супра, так? Ось, у нас ділиться на освітлюючу крем, освітлюючу пудру, так? Це порошок, який ми знаємо, що він буває біленьким, буває блакитним і так далі. Тобто, також ми з вами будемо трошечки пізніше вчити, але маємо розуміти, ну ми вже десь, може, і згадували про поняття рівень глибини тону. Ну, якщо ви уважно слідкуєте, то ви вже пам'ятаєте, що є поняття рівень глибини тону. Це іншими словами світлота волосся. Світлота. Світлота волосся – це теж, власне, от ми маємо пігмент меланін, і ми з вами народилися кожен зі своєю світлотою. В когось більше того меланіну, в когось менше. В когось волосся від природи блондин, в когось волосся русяве, світло-русяве, шатен, світлий, темний, брюнет, чорний, рудий і так далі. Це все на це впливає меланін. А на якому він
наскільки багато того меланіну, він буде на певному рівні. Ми знаємо ці рівні, ось вони в нас тут в фар-карті, починаються від менших цифр, так? Тут в нас дані фарбі є від 2 і далі вище, а буває від 1, так? Це залежить, яка фірма собі як працює, зрозуміло? І ось це, власне, коли ми маємо цей порошок освітлюючий Супра, то оця Супра, вона може підняти рівень світлоти на 7,5 рівень, аж на 7. Тобто на якому би клієнтка не прийшла рівні, ми, якщо використовуємо Супру, вона має силу забрати 7,5 рівень глибини тону. І також треба тут зауважити, що власне Супра, вона має силу не лише забрати з натурального волосся, так, ці рівні, вона може забрати і штучний пігмент. Тобто це така, власне, в неї доволі сильна реакція, так, яку може, власне, тільки Супру зробити. Всі інші виробники цієї сили не мають. Зрозуміли? Тобто вона може освітлювати і натуральне, і фарбоване волосся. А тепер, якщо ми уважно подивимося на фарбкарту, то ми бачимо, що в нас є тут світлі ряди. І оці світлі ряди називаються освітлюючий крем-барвник, так? Ще іншими словами, ми зараз до цього повернемося, це називається освітлюючий перманентний барвник, так? Ось, і власне, тому ми розуміти повинні, що сам крем-барвник, він також може освітлити, але на 5,5 рівнів глибини тону, вже менше. Але також треба зауважити, що він може працювати лише на натуральному волосі. Там, де є фарба, він нічого нам не зробить. Тобто ми повинні чітко розуміти правило, що фарба фарбу не може освітлити, так? Бо вона не має цієї сили. Це лише може зробити Супра. Таким чином ми згадали, що освітлюючі барвники діляться на 2 види препаратів, так? Ось. Далі нам треба просто ще згадати, що роблять освітлюючі барвники. Тобто вони роблять якісь певні основні операції, коли ми їх використовуємо. Ми з вами знаємо такі основні операції, як освітлення, знебарвлення, протравлювання, мелірування, балаяж. Там далі ще багато різних модельних видів в плані мелірування, балаяжу, тобто різні інтерпретації, але ми з вами чітко повинні відрізняти поняття освітлення. Це є зміна натурального нашого волосся на півтон, на тон, на 2, тобто в світлішу сторону, але не повністю, а частково, так? Тобто додаємо світлоти. Якщо звучить поняття знебарвлення, це означає, що ми забираємо наш пігмент до нуля, тобто повністю вимиваємо, тоді в нас звучить процедура знебарвлення. Коли в нас звучить процедура протравлення, це означає, що ми в першу чергу тут вимиваємо зайвий штучний пігмент, який вже є в волосі. Або ми також вимиваємо попередньо зайвий дуже темний пігмент з чорного волосся, з брюнету. Якщо ми, наприклад, плануємо нашу клієнтку, наприклад, чорну чи брюнетку перефарбувати в щось мідне, в щось руде, в щось, ну, в щось світліше, скажімо так. Ми ж розуміємо, що ми не можемо взяти, от, прийшла клієнтка на другому рівні, хоче стати там, не знаю, 8,34, чи навіть 6,34, чи 5,3, чи там, я не знаю, 8,1. І ми беремо цей барвник, наносимо на її оцей другий рівень, натуральний. Чекаємо результат. Можемо чекати дуже довго, бо його не було. Тому що сильна фарба не має такої, розумієте? Тому в таких випадках ми використовуємо попередню процедуру протравлення. Наносимо Супру, забираємо зайвий пігмент, частково, той, що нам зайвий, і тоді тонуємо уже в той важний. Розуміли? Ось. Ну, а мелірування, це освітлення окремих пасм. Воно буває дуже різним, в залежності від задуму, від дизайну тої роботи. Далі, коли ми кажемо про балаяж, це також освітлення кінців, воно може бути дуже різним. І далі там пішло шатуш, омбре, айртаж і т.д. Ми ще це все будемо пізніше говорити. Отже, тут
освітлюючих бортниках ми основну ситуацію з'ясували. Далі ми ще повернемося до цього глибше в наступній темі конкретно про них. Далі переходимо до хімічних. Хімічні бортники – це кошик, ви розумієте, що вони мусять куди проникати. Так само, як і освітлюючі, до внутрішнього шару, до корку. Так? І відповідно, там вони, якщо мають силу, до певного рівня. Тобто, якщо ми говоримо, що в нас є там від 2 до 12, чи від 1 до 12, то оті нижні всі рівні від 1 до 6, ну нехай до 5 включно, вони не будуть з легкістю піддаватися отим хімічним бурникам. Ну, якщо ви, наприклад, клієнтка чорна, а хоче затонуватися просто в чорній для насиченості, чи хоче, вона брюнетка, а хоче в брюнетку для насиченості, або вона брюнетка, а хоче в чорну. Тобто ми можемо користуватися цим бурником хімічним і отримувати хороші результати. Але якщо клієнтка, знову ж нагадує, все, що йде внизу, так? Все, що зверху до шостого включено, це є волосся, яке піддається усім хімічним бурникам, а все, що є після нього, воно потребує додаткової роботи суті. Розумієте, якщо ми хочемо щось там міняти, не просто тон в тон, так? Тоді нам це не підійде. Отже, хімічні бурники в свою чергу діляться на перманентні і на півперманентні. На перманентні і на півперманентні. Скажіть мені, будь ласка, а яка різниця між ними двома? Між перманентним і на півперманентним. Яка у нас різниця? Хто пам'ятає? Яка різниця між перманентними бурниками і напівперманентними? Знаєте ви це? Просто призабули, що в нас в перманенті міститься аміак, так? А в напівперманенті аміак відсутній. Все так нормально. Ось. Так, містить перманент, завжди містить аміак, так? Містить аміак. І змішується з відсотками від 3 до 12. 3, 6, 9 і 12. Зрозуміли? Далі. Напівперманент не містить аміаку. І змішується з маленькими відсотками від 1 до 3. Це теж потрібно дуже добре відрізняти. Тому з того випливає, що якщо нам необхідно стійке фарбування, нам необхідно працювати з сивиною, так, стійко зафарбувати, чітко, якісно, щоб, ну, або не з сивиною, але ми хочемо, щоб цей колір добре, довго тримався. Звісно, що ми обираємо перманентні бурники. Якщо в нас є напівперманентні, ми можемо скористатися з ними для якогось такого тонування, для насичення, для блиску, для тонування, наприклад, блондинки. Там ви щось освітлювали, та, тепер вам треба затонувати, не треба вам зайвий раз руйнувати волосся, можна скористатися напівперманентним, так? Тобто тут, я думаю, що зрозуміло. Але напівперманент не зафарбує сивини, він не зробить стійкого фарбування, він нічого вам не освітлить, тому що вас не він, аж ніяк, ну, немає тої сили, тому що є відсутність аміаку і є дуже маленькі помірні відсотки кисника. Зрозуміло? Окей. Тепер слід також зрозуміти, що самі перманентні бурники діляться на три групи. Дивіться. Фарбкарті ми з вами бачимо, що оцей верхній, всі ці світлі ряди, це вони називаються освітлюючі перманентні бурники. Таким чином ми з вами розуміємо, що коли говорили про освітлення і про освітлюючу групу, ми казали, що є супро і крем-бурник, то він автоматично і туди потрапляє, ну і автоматично це перманентний бурник, розумієте? Це освітлюючий перманентний бурник. Ще раз, освітлює на 5,5 рівнів, натуральне лише волосся. І якісно діє, звісно, що на рівнях, які йдуть від 6 і вище. Зрозуміло. Далі, оці всі кольорові наші і темні бурники, вони називаються класичні перманентні бурники. Тобто всі темні, всі кольорові, ми можемо ними також дуже добре, якісно працювати на всіх рівнях, просто в залежності, якщо дуже темний рівень,
то ми не можемо обрати щось світліше від того рівня і чекати, що воно буде. Треба скористатися підготовкою, ще раз, сукрою. Далі, у нас ще є такий з чим змішується? Ось ці всі освітлюючі крем-бурники, звісно, що вони змішуються з 9-кою або 12-кою найчастіше, але коли волосся, ви бачите, що воно доволі пошкоджене, можна користуватися і нижчими кисниками. Процедура все рівно відбудеться, просто волосся не так поруйнується і процедура буде трішки довше тривати, скажімо так, по часу. І також ми з вами повинні розуміти, що оці всі темні і кольорові найчастіше змішуються з 6-кою. Можуть також 3-кою, якщо ми бачимо, що волосся пошкоджене, але ніколи ми тут не використовуємо 9-ку і 12-ку. 9-ка і 12-ка буде з'їдати сам колір цього бурника. Це зрозуміло. І тут їх немає, але я умовно вам наведу приклад, що такі яскраві відтінки, які тут у нас внизу стоять, вони називаються перманентні бурники прямої дії. Це бурники, які мають силу одразу на темному фоні, чи то натуральному, чи то фарбованому, створювати яскраві кольорові пасма. Тобто це може бути виконано як малювання, це може бути виконано як балаяж. Бажано, щоб ми не використовували їх для прикореневої частини, для стикування зі шкірою, тому що вони доволі агресивні. Але суть полягає в тому, що вони мають таку формулу подвійну, що вони одночасно забирають зайвий пігмент і одночасно надають яскравого відтінку. Це дуже велика рідкість. Вони присутні не в усіх фірмах професійних, але в багатьох вони вже є. І це доволі хороша інформація, тому що раніше вам потрібно було що? Для яскравих пасів на темному фоні, чи то фарбованому, чи то натуральному, треба брати супру, вибирати прядки, освітлювати, змивати і тонувати в бажані яскраві відтінки. Це подвійна робота, час і бурники. А тут це все виконується одразу. Отже, я думаю, що поки що так коротко. Про хімічні ви, якщо нема запитань, вони також зазвичай змішуються з 6-кою. Зазвичай. Так? Знову, якщо волосся трохи пошкоджене, ви можете скористатися меншим кисником, тобто 3-кою. Далі, говоримо про фізичні відтінки. Я думаю, що тут всі про них знають. Чим вони відрізняються від двох попередніх груп? У них немає кисника, у них немає м'яку, у них є просто такі фарбуючі пігменти, які діють де? Лише на зовнішньому шарі, тобто під тими мусочками закріпляються, так? І відповідно, що коли ми з вами говоримо про оці бурники, то ми маємо знати, що собі належить. Що собі належить? Шампуні, тонуючі, бальзами, пінки, спреї, окуліскувачі, гелі. Тобто все це що? Все це тонуючі такі відтінкові засоби. Як ми користуємося? Ми бальзам можемо, в принципі, розподіляти і кісточкою, і так більш ретельніше, тому що він має таку консистенцію. І чим довше ми будемо тримати, там 30-40 хвилин, тим краще цей бальзам все-таки закріпиться під тими лусочками і буде триматися там до 6-8 миттів. Далі шампунь, звісно, що знаємо, що ми миємо звичайним шампунем, потім вже в наступному етапі користуємося, звісно, що тим тонуючим. Де можна застосовувати такий шампунь? Для тонування позасвітленого волосся, або якщо клієнтка вже є яскравою і хоче підтримати колір, тоді обирає відповідний відтінок і підтримує цей колір поміж фарбувальними перманентними бурниками стійкими. Так? Також, або тонфтон вона може є там якась брюнетка, хоче, щоб цей просто тон був більш насичений, так? Тоді вона може скористатися таким чи бальзамом, чи шампунем. Ополіскувачі переважно вони концентровані, ми їх розводимо в водичці в відповідній концентрації. З поліскуємо також найчастіше або освітлене волосся, щоб забрати там якусь жовтизну легку і так далі, чи дотонувати трішечки, або також коли у нас клієнтка знову ж таки якась кольорова, і ми хочемо підсилити цей відтінок. Тобто підтримати поміж фарбуванням.
Ну і так далі. Спреї кольорові ви нанесли, буквально через одне-два миття все це змивається. Це така дуже невеличка акція. Потім та сама пінка тонуюча, так? Розуміємо, що пінка тонуюча, вона переважно, якщо ми хочемо якийсь кольоровий ефект, то ми маємо наносити її куди? На освітлене волосся, тому що ми інакше на якомусь темному фоні цього ефекту не побачимо. Це ми розуміємо. Ну, якби все, основне, так, у фізичних виробниках вони не приносять особливої шкоди. Користі також особливої не приносять, але фактично, якщо є бажання до якихось експериментів, то можна пробувати і ними, поки нема потреби до дуже стійких виробників. Згадую також тепер про четверту групу, це натуральні виробники, рослинні. Що тут є прикладом до цих виробників? Що ви знаєте? Хна. Хна. Басма. Сандал. Луска горіха, луска цибулі, кора дуба, ромашка, ну і так далі. Чай міцний, чорний, каркаде. Дає червоний відтінок. Тому це просто всі світлі трави, що ви перелічили, це буде просто там звичайне ополіскування, яке буде давати якісь певні відтінки. Найбільш стійкішими тут є які? Хна разом з басмою, також і сандал собі відноситься. Отже, дивіться, хна і басма, треба розібратися. Хна дає який відтінок? Зелений. Який? Зелений. Ні, хна не дає зелений. Подумайте ще раз. Це басма дає синю, зелену відтінок, сама басма. А хна дає руди, мідний, такий, от такого плану, теплий відтінок. Зрозуміли? Ось, тому маємо знати, що як ми працюємо з хною, як ми розводимо хну, з чим? Хто знає? З водичкою. Хна, чи басма, чи сандал, це є порошочок такий подрібнений, власне, тої трави. Тої чи іншої, так? Дуже дрібний порошочок, який ми змішуємо з чим? З водичкою гарячою при температурі 70-80 градусів. Ми змішуємо оцю порошок хни з басмою до консистенції густої сметани. Тобто це не має бути дуже густа суміш, щоб вам було важко накладати, і не така, що вона має текти. Тобто має бути така середня густота, яка буде зручною для нанесення. Також маємо пам'ятати, що ємкість з хною треба помістити в ще більшу ємкість теплою, доволі гарячою водою, яка буде підтримувати температуру того виробника, тому що хна з басмою, вони проявляють свої фарбуючі властивості під дією тепла. Тому ми швидко наносимо і стараємося, щоб цей виробник зберігав тепло. А потім швидко закутуємо в поліетиленову шапочку і в рушничок. Зрозуміли? Ну і тримаємо в середньому хну там від півгодини до години. Також повинні розуміти, що можна змішати, наприклад, зразу порошок хни з басмою. І чим більше буде тої басми, тим у вас буде волосся в темнішому відтінку. Чим буде більше хни, то буде відтінок до каштану. Ну, якщо ви змішали це з цим. Ми знаємо, що у нас є роздільний і спільний спосіб нанесення хни і хни з басмою. Тобто це може бути так. Спочатку нанесли хну, потримали, змили, тоді нанесли басму для затемнення. Цей спосіб не є дуже популярним і логічним, тому що ви робите подвійну роботу. Хну і басму дуже важко вимивати цей дрібний порошок. Тому логічно змішати. І крім того, можна при змішуванні досягнути певного відтінку. Так? Ось. І плюс можна додавати також до хни червоне вино, кисле молоко, міцний чай каркаде, або чорний чай, або каву. Тобто всі ці компоненти будуть робити або більш глибший колір такий до темнішого каштану, або навпаки до червоного. Тобто, в принципі, можна ще таким чином регулювати собі оцей відтінок. Проблема полягає в тому, що коли ми хочемо далі, після того, як фарбувалися хною або хною з басмою, перейти в щось освітлююче або в щось хімічне, у нас може статися що? Волосся може стати зеленим. Тому, якщо клієнтка, ви знаєте, що вже фарбувалася таким виробником, вам потрібно провести тест по смаку. Тобто, перевірити, чи не відбувається саме така негативна реакція. Якщо ні, якщо це лише, бо по статистиці це 95%, що в нас все-таки після хни з басмою буде
зелені відтінки. Зрозуміли? Але 5% залишається, що все-таки не буде, тому це треба перевіряти. Також, що ще хотіла сказати, треба пам'ятати про бунти. Отже, до чого я вела? Ми з вами, коли маємо блондинку, от блондинка вже освітлена, якщо ми вирішуємо її затонувати раком, мускою цибулі, з колосну, або горіха, або, ну, почуємо натуральну, пам'ятаємо, що той самий ефект, що ми з хни переходимо в щось освітлююче чи хімічне. То саме, блондинок не можна з коліс бути будь-чим, тому що там зазвичай також утворюється зелений відтінок. Зрозуміли? Ось, якщо тут у вас не виникає запитань, сподіваюся, то ми завершуємо.